Вітаю! Я Рім. Ти одружений? Скажу одразу, я самотня. Хоча кралочка ще та. Я теж один. До того ж підкреслю, мужик, я хоч куди. Чого ти на мене так дивишся? Як грубо! Тебе настигне кара! Скажи, хлопче, тобі ж цікаво, що у кралочки під спідницею. Впади на коліна, покайся, що так обізвав величного. Іди на рахування очок зла. От, дідько, я сподівався, що будуть біленькі. Я ж не збиралася нічого показувати! Тепер ти відповіси за це! Сьогодні ж візьмеш мене заміж! Заспокойся вже, чудовисько у чорних труханах! Не називай мене так!